незабаром. На всіх дорогах країни. Гори кавунів, що продаються на узбіччі. Картина, певно, знайома кожному. На околицях Києва цього тижня вже почали розвантажуватися перші партії. Солодка ягода їде до нас з Херсона фурами, вантажівками, а незабаром навіть баржами. Перший в цьому кавуновому сезоні смугастий рейс планують запустити з 1 серпня. З Херсона Дніпром вирушить 500 тонн ягоди. І це означає, що всередині серпня кавуни подешевшають. Звідки ж смугастий товар на наших полицях зараз і якої якості ці кавуни? Юлія Самсонова озброїлася нітратоміром і вирушила у рейд. І зараз все розкаже в рубриці «Перевірено. Фактами тижня». Соковиті кавуни. Характерний дзвонкий звук. Сезон стартував на місяць раніше, ніж зазвичай. Чи варто їх купувати вже зараз? Воно все на нітратах. Ексклюзивні сорти. Чим вони відрізняються від звичайних? Ярка, жовта м'якоть. Та як обрати найсвіжіші та найсолодші ягоди? Лідер гурту «Тік» Віктор Бронюк на ринках ягоди та фрукти майже не купує. Вирощує на городі та в саду у себе вдома на Вінниччині. От так виглядає кавун. Минулого року у мене там от росли, я посадив, на грядці були. Причому були десь такі, як футбольний м'яч. Дозрівають вони хоч і не так рано, як на Херсонщині, але за якістю нічим не поступаються. І головне – все екологічно чисте. В наших умовах центральної України вони досить таки можна мати непоганий врожай. Є такий міф, каже, що перше не можна їсти, бо воно все на нітратах. Воно може бути і друге на нітратах, і третє на нітратах. А от тим, хто кавуни єдині, сам не вирощує, пряма дорога на ринки. Туди відправляємося і ми. Дві неділі до дні повністю землі. А в цьому году все набагато раніше. А тому і ціни відносно невисокі. А мав бачити крупніший, ну як більше, як обично, а це менший просто. І це ціна різна, на 2 гривеньки. Ну колготночка завжди дешевша була. Вона завжди йде по 10 гривень. І це при тому, що у серпні минулого року дині коштували удвічі дорожче. Та ж ситуація з кавунами. Ціна йде 3,50, це оптом. На рознице 5, там, ну, 4,50. Вкусний, хороший кавун, херсонський. Та чи безпечні ці ягоди? Спробуємо перевірити кількість нітратів. Купуємо кавун та вимірюємо нітратоміром. 95 мг на кілограм. Норма для кавуна 60. Це значне перевищення норми. Перевіримо ще й дині. Для них допустимий показник 90 мг на кілограм. Результат 95 мг на кілограм. Це незначне перевищення норми. Як же дині і кавуни з великою кількістю нітратів потрапляють на українські ринки? Ми вирішили провести експеримент з представником спеціальної лабораторії, де ми обирали зразок, який перевірятимемо на кількість нітратів. У лабораторії впевнені, кишенькові прилади для вимірювання нітратів дають результати з великою похибкою, тож тут використовують зовсім інші методи. Подрібнити на терці для того, щоб зробити середню пробу. Занурюємо електроди нітратоміра. Результати розповімо згодом, а поки спробуємо з'ясувати, як обирати стиглі та солодкі кавуни єдині. Херсонщина. На батьківщині кавунів про них знають все. Тут одразу спростовують розповсюджений міф. Якщо хвостик кавуна сухий, ягода стигла. Не може за сутки засохнути. Якщо хвостик засох, то значить він вже 2 тижні пролежав де-небудь. Обратіть увагу. Він спілий, а хвостик зелений. Кавуни з засохлим хвостиком швидше за все в'яли. На що ще звертати увагу? Спілий кавун, у нього такий от характерний дзвонкий звук. І от вже з'являється таке більш світліше забарвлення з цієї сторони, де сонце на нього світить. Але сортів кавунів багато, і ці методи не завжди спрацьовують. Є один найнадійніший. У нього є корка. Образуется. Если вы слегка придавите ногтем эту корку у зеленого арбуза, ноготь совершенно мягко входит в корку, как в масло. А когда арбуз поспевает, у него образуется именно вот защитная кора, и вы никогда его уже не продавите. Поки українці роздумують, чи не зарано їсти кавуни, херсонські фермери констатують, через аномальну спеку деякі сорти вже майже відійшли. Это лохат, красавец. У нас на полі вже практично все, вже закінчилось. Але є шанс спробувати інший екзотичний сорт. Смотрите, який красавець.
Видите, ярко-желтая мякоть. И первые годы с ним просто фотографировались, боялись. Очень много потребления, очень. Уже стало много. Прямо тоннами забирают фурами. На цій бахчиміні конвеєр збирає стиглі херсонські дині. Їх цього року вродило чимало. На ринках радять простий спосіб, як визначити стиглу ягоду. Вже то вибирається вона на запахи. Ага. Так потерли, як дуже хорошо пахне, буде спіла ароматно. Але за запахом можна обрати хіба що дині сорту Амал чи колгоспницю. Для ось таких сортів цей метод не спрацює. Caribbean Gold привлекательна. Ну, с вкусом в первую очередь, ну и цветом непривычным для дыни. Если вот тут появились стрелки и поднимаются вверх, то она уже созрела. Часто визначити стиглість на око не можуть і самі фермери. Доводиться вимірювати цукор спеціальним пристроєм. Там порядка 14, да? Порядка 14. Це високий показатель, це сладка диня. Повертаємося до лабораторії. Тут кавуни перевіряють кожен день і переконують. Візуально, наприклад, за кількістю прожилок у м'якоті, визначити надмірну кількість нітратів неможливо. Ці прожилки вони нічого не означають. І якщо навіть і там і будуть якісь прожилки, то не можемо ми сказати, що там є нітрати чи немає. Тільки потрібне лабораторне дослідження. Скільки ж нітратів у кавуні, які ми обрали на ринку? Результат у нас 37,3 при нормі 60. Продукт доброякісний, відповідає нормам. У нас в цьому році один випадок тільки був перевищення в кавунах і два випадки в динях. Кавуни вродили не лише на Херсонщині. Наприкінці липня врожай збиратимуть і полтавські фермери. Тут майже достигли навіть екзотичні сорти. Бачите сорт Charleston Great. Оце такі длинні, білі, вони до 12-15 кілограмів виростають. Похожі на кабачки. Ну, ростуть здорові-здорові. Та хоч кавуни і дині достигли доволі швидко цього літа, лікарі не радять ними зловживати. Іноді становиться складно, але, звісно ж, є норми там, до 2 кілограмів арбуза в день. Усилюють сильний апетит, хочеться їсти швидше ще і ще. І коли людина говорить, що на арбузній дієті, то, в принципі, ну, він употребляє много сахара. Важливий момент – не варто купувати вже розрізані кавуни та дині. Принципіально важливо покупати цілком ягоду, і арбуз, і динь. Бактеріальну інфекцію ніхто не відміняв, і особливо, якщо це ринок, це все лежить на землі, ні в якому випадку цього робити не потрібно. А поки врожай чималий, кухарі радять не гаяти час, не просто їсти кавуни, а додавати їх у смачні десерти. Ми сьогодні будемо готувати творожно-динний мус. Змішуємо диню, вершки і сирок, розкладаємо у формочки і ставимо у холодильник. Беремо желатин быстрорастворимый, узне фреш, немного сахара, помістив в комбайн і будемо взбивати. Об'єднуємо інгредієнти і прикрашаємо. Петочка мяти. І наш десерт готов. Сезон дині кавунів цього року обіцяє бути довгим, а ціни низькими, у першу чергу, через високий врожай. Тож відмовляти собі у можливості поласувати цими ягодами не доведеться. Юлія Самсонова, «Факти тижня».